Якісна та доступна медицина. Нині на Сумщині зводять 12 амбулаторій за найсучаснішими стандартами. У рамках робочої поїздки обласні посадовці перевіряють хід виконання робіт. Перша зупинка – селище Уграїди Краснопільського району. Будівництво амбулаторії розпочали наприкінці березня на замовлення обласного управління капітального будівництва. На Сумщині, як ви бачите, вже виплені фундаменти, каркас, покрівля, ще на сьогоднішній день йде утеплення будівлі, вноситься з двох шарів внутрішній 150 мм і 50 мм наружний. Далі планується йти благоустрій, обновлення роботи, і десь в кінці вересня даний об'єкт вже буде готовий прийняти своїх перших пацієнтів і лікарів. Виконувати роботи якісно не завадить навіть 30-градусна спека, говорять будівельники. Та складного нема нічого. Головне, як кажуть, закалка. А як рятуєтесь від спеки? Вода в магазині і нормально. Ставок. Кошторисна вартість робіт майже 10 мільйонів гривень. На сьогоднішній день йде по графіку. Питання по снабженню немає. Кошти на сьогоднішній день у нас практично всі видані. Зараз на сьогоднішній день доходять з місцевого бюджету кошти регіонального розвитку на розвиток інфраструктури місцевих. Вони перераховують і, в принципі, бюджети, фінансування бюджету повністю є. Підрядник готовий виконати роботи у ті терміни, які згідно договору. На даній амбулаторії у нас виділено 9,7 мільйона гривень, із них 8,6 мільйона йдуть субвенція державна місцевим бюджетам. І 1 100 000 – це кошти місцевого бюджету. Очільник області говорить, завершення будівництва – це в першу чергу створення сучасної бази для надання людям якісних медичних послуг в громадах. Три лікаря в одному медичному закладі обслуговуватимуть мешканців Уграїдів, Наумівки, сіл Тур'я, Окріп та Петрушівка. Завдяки чому ці процеси стали можливими в Сумській області? Ну, по-перше, це завдяки реформі децентралізації, яку ми активно впроваджуємо, і завдяки тому, що сьогодні з'являються громади, які бажають приймати участь в державних програмах, по таким, яким сьогодні будуються ці амбулаторії, і завдяки реформі в медицині на первинній ланці. Ми намагаємося зробити послугу більш доступною для людей сьогодні, і це дуже важливо для нас, щоб кожна людина могла отримати послугу саме за місцем проживання. Вже для цих амбулаторій придбані автотранспорт сучасний. Сьогодні лікарі підписують декларації і вже можуть обслуговувати населення. Але для того, щоб ці процеси були більш зручними, будуються ці амбулаторії. Їх будується 13. Краснопільська ОТГ існує з 2017 року. Її очільник Юрій Яремчук децентралізацію називає найуспішнішою реформою в країні. Говорить, добровільне об'єднання громад з одного боку додає відповідальності, а з іншого відкриває нові перспективи для розвитку територій. Звичайно, приємно те, що держава не просто декларує підтримку місцевим об'єднаним громадам, а і справами безпосередньо завдяки програмі дії будівництва футбольних майданчиків штучним покриттям, підтримки нової української школи, підтримки центру надання адміністративних послуг. І сьогодні, ви бачите, реалізується проєкт, це доступна медицина на селі. Ми активно намагаємося приймати участь у цих програмах, надаючи співфінансування, тому що це як шлях вирішення тих проблемних питань, які роками накопичувались ось в сільській місцевості, в такій території, на якій ми проживаємо. І тому ми залюбки в цьому приймаємо участь і маємо підтримку з боку обласної державної адміністрації. А це вже вулиця Сумська, 20, в селі Бездрик. Робітники активно працюють над благоустроєм території. Вже за місяць після оснащення меблями та обладнанням тут прийматимуть пацієнтів. Розпочато було будівництво в листопаді 2018 року. Випало на зимовий період, тому будівництво було припинено. І вже будівництво розпочалося у березні місяці. Ми бачимо, що на сьогоднішній день вже виконана більша частина будівельних робіт. Тобто вже підходимо, так будемо казати, к завершенню. Нам останеться виконати, закупити інженерне, медичне обладнання та різний інвентар, який потрібен в цю амбулаторію. Загальна площа амбулаторії загальної практики сімейної медицини на одного-два лікаря – 237 квадратних метрів.
роботи виконують на умовах співфінансування. Відношення повинно бути 90-10%. В даній амбулаторії зараз нас виходить відношення десь 84-16%. Тобто 16% – це завдяки місцевого бюджету, 84% – це ДФРовських коштів. Загальна сума будівництва у нас здійснюється десь в районі 6,5 мільйонів. Але в нас виникають додаткові роботи, тобто ми будемо робити коригування проєктно-кошторисної документації і будемо посилати на комісію до Мінрегіону про збільшення виділених коштів за рахунок ДФР. І ми, я так планую, що ми не вийдемо за ті рамки, які нам встановила, які нам встановив Мінрегіон, тобто буде відношення 90-10% залишиться. Є ще одне тут у них Мінрегіону побажання, щоб будівельна загальна вартість нашої будівлі, будівництва нашого, не перевищувало 28 тисяч за квадратний метр будівництва. Тобто, що це значить? Зараз у нас виходить квадратний метр нашої будівлі, нашого об'єкту, коштує 26,5%. 26,6, так будемо казати, тисяч. Тобто, в нас, в принципі, є запас, на який ми можемо розраховувати, що нам ДФР не відкаже, Мінрегіон не відкаже від збільшення коштів. Ось так повинні виглядати всі амбулаторії, які ми будуємо. Ми повернулися нещодавно з вами з Уграїдів, бачили там амбулаторія ще на стадії будівництва, тут вже будівельні роботи підходять до завершення. Ми намагалися зробити таким чином, щоб всі амбулаторії, які будуються і в Сумській області, і взагалі в Україні, це була вимога уряду, будувалися за єдиними стандартами, для того, щоб умови були однакові для всіх мешканців, однаково комфортні, однаково зручні. Сьогодні, ви бачите, в Бездрики трохи раніше розпочались ці роботи, і фактично вже вони на стадії завершення. Сподіваюся, що найближчим місяцем ми вже зможемо відкрити двері і надавати якісні послуги мешканцям села Бездрик. Також, як і в Уграїдах, як і у всіх інших амбулаторіях, тут працює вже лікар, який підписав декларації, який отримав, до речі, нещодавно придбали автомобілі для всіх амбулаторій. Це позашляховики, повнопривідні, для того, щоб було зручно і комфортно. А ось, до речі, вона поїхала тільки що за нашою спиною, бачите, ми про неї говоримо. Для того, щоб було зручно і комфортно доїхати до кожного пацієнта і надати ту допомогу в найкоротші терміни. Так буде виглядати амбулаторія в селі Кияниці Сумського району вже у жовтні. Будівництво амбулаторії на 1-2 лікаря розпочали у лютому. Кошторисна вартість – 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Сложність даних робіт на даній амбулаторії заключається в тому, що дуже погані ґрунти і площадка дуже занижена. Прийшлося виконувати фундаменти комбінірувані із ленточних фундаментів і монолітної плити для надіжності густочі даної будівлі. На сьогодні, як ви бачите, вже будується каркас. Через тиждень, я думаю, вже буде стояти та перекриття покрівля, і підрядник роботи планує закінчити десь у жовтні місяці, здати його в експлуатацію. Тривають останні приготування і до прийому пацієнтів в СМТ Степанівка Сумського району. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини вже має на вході табличку. Як і в інших амбулаторіях, подбали про людей з обмеженими можливостями. Облаштували паркування та пандус. Амбулаторія в селі Степанівка у нас, можна сказати, в лідерах. І, в принципі, через місяць, в кінці липня, начальник серпня, ми повинні вже відкривати дану амбулаторію. Як ви вже бачите, на сьогоднішній день вже йде благоустрій. Виконані дорожки, заїзди, пандус для маломобільних груп населення. І зараз тривають опорядження роботи внутрі приміщення. Загалом до кінця року на Сумщині планують відкрити 13 амбулаторій. В тому році було прийнято відповідні рішення і підписані документи на будівництво по 13 амбулаторії. Виділені кошти із державного бюджету і співфінансування із місцевих бюджетів. Розроблена проєктна кошторисна документація на 12 амбулаторії, на 13 амбулаторію в селі Чернеча-Слобода Буринського району. Кошти виділені, але із-за проблем, що не було землевідведення і містобудівних умов обмежень, проєктування не велося.
12 амбулаторій у нас сьогодні всі в роботі, як ви бачите. Дві ми повинні закінчити і здати в експлуатацію в липні, початку серпня. 4-5 амбулаторій зараз будемо дивитися вересень і останні жовтень місяць, за виключенням 13 амбулаторій, яка планується на сьогоднішній день, проєкт розроблений, я даний на експертизу, проводимо закупівлю і до грудня місяця повинні також 13 амбулаторію побудувати, здати в експлуатацію. Ми вже побували у Граїде, Бездрик, Кияниця, Степанівка, також у нас три амбулаторії в Ахтирському районі, це Мала Павлівка, Корабельське і Кардашівка. Одна амбулаторія в Коровинці на 3-4 лікаря Недергалівського району, амбулаторія в нашій першій об'єднаній територіальній громаді Береза Глухівського району, Хмелів і Синівка. Це всі амбулаторії, які у нас будуються в території області. Хочу вас запевнити, що в будь-якому разі ми ці амбулаторії добудуємо. Ця програма є, кошти на це є, вона незворотня. І ми будемо намагатися і далі розвивати сільську медицину. І я впевнений, що проблеми потрібно вирішувати саме на тих населених пунктах, де мешкають люди, для того, щоб ця послуга була ближче.